Я дуже дякую за можливість мені виступити. Зразу хочу поправити, я був бувший президент, я вже в відставці, от, на щастя. Ну і почнемо, я бачу, що трошки важко вже стільки слухати, постараюся трошки вас пробудити. Значить, ну, цукровий діабет і метаболічний синдром і критична ішемія. Ну, еволюція людини від мавпи до нормальної людини, і далі ми переходимо до... Ми вираховуємо ожиріння по всім добре відомому індексу, який запропонований ще в 869 році бельгійським соціологом Кетле, і згідно, якщо індекс маси більше 35, то рівень цукрового діабету зростає в 93 рази. І якщо у пацієнтів з цукровим діабетом, 80% є надвага. Але якщо ми подивимося от на список перших 20 країн з надлишковою вагою. Ну, перша країна Наура. Багато що говорить всім, звичайно, потім Штати Мікронезії, Островів Кука, це вже щось ближче. Ну, Науру всі знаєте, перша признала незалежність Абхазії і Аджарії. От. Чому? Це не в лекції виступати. З відомих держав Кувейт, США, Аргентина, та Нова Зеландія, Греція, Об'єднані Арабські Емірати. Що ж, перепрошую, як на Україні справи? Не так же й зле. Якщо порівняти з нашими сусідами, на 113 місці. Гірша ситуація в Білорусі, в Словаччині, в Угорщині, в Росії, навіть в Польщі. От рядом гірше навіть трошечки в Грузії. Серед наших сусідів краще тільки в Молдові і в Румунії. Ну, воно все-таки позитивно впливає. Трошки. Найгірша ситуація африканські держави Еритрея і Ефіопія сусіди. От. Ну і погано також в деяких азійських державах. Але дивіться, Китайська Народна Республіка, Індія, чому їх виділили найбільші держави, раз. А по-друге, це держави, бачите, Китай досить випереджає Індію по кількості ожирівших людей, але подивіться першу десятку з цукровим діабетом. Індія досить значно випереджає Китай по кількості хворих з цукровим діабетом. Перша десятка. І по прогнозах далі буде це зростання збільшуватися. На третьому місці чітко Сполучені Штати Америки, які одні з перших місць мають по ожирінню. Російська Федерація, ви бачите, з четвертого має переміститися на дев'яте місце. Такі держави, як Німеччина і Японія, мають зникнути з цього списку, мають появитися Бангладеш, Єгипет. Тобто цукровий діабет, все-таки, якщо порівняти, ну і Пакистан піднімається, Індонезія, тобто не дуже розвинутих держав. Тобто тут ще культура має значення. Зростання в світі, ви бачите, де зростає? 111, якщо починати з 95 до 2010 року, в Азії на 111, в Африці на 93, Південна Америка на 81. Значить, і прогноз зростання далі в світі до 380 до 400 тисяч в 2025 до 30 роках. Значить, які ж ускладнення цукрового діабету? Ну, діабетична стопа, ви бачите, 30, по деяких даних 30, по деяких 80% всіх ускладнень. Діабетична стопа, кожних 30 секунд ампутація кінцівки. Я маю виступати 20 хвилин, тобто порахуйте вже 40 ампутацій, за цей час буде зроблено. Цукровий діабет. Щорічно у хворих з цукровим діабетом майже 7% виникають виразки, з них інфіковані 58%. А якщо інфікована, то кількість ампутацій зростає в 24,5 рази, а якщо ще і осомеліт приєднується, то ще в 6 разів треба помножити. І всі ми боїмося раків, ясно. Але якщо порівняти раків і цукровий діабет, невідомо, що ліпше. Ви бачите, нейропатія, ампутація, ішемічна виразка, а ще якщо приєднується периферичне артеріальне захворювання, то п'ятирічна частота летальності інколи перевищує деякі раки. Патогенез розвитку вам добре відомий. В основному це нейропатія, але нейропатія є різна. Рухова, чутливості, автономічна. Крім того, механічні фактори, інфекції, ішемія, які грають. Ну і початковим є ідея ішемія нерву і нечутливість. І в результаті рухова нейропатія, стопа, якраз м'язи стопи, згиначі краще працюють, і вона набирає такий довгоподібний вид. Крім того, нейропатія, ушкодження йдуть, якщо нейропатія чутливості, то на тилу стопи в основному, і автономічна, сухі шкіри, гіперкаритоз і мозолі, це вже на 5. Механічні фактори, внутрішні фактори, це зміна властивості колагену, і зовнішні фактори – це різні травми, це можуть бути, наприклад, медикаменти опіками, наприклад, тим самим димексидом, чи укуси різних тварин. І от, наприклад, ой, перепрошую,
Доктор, це не мої, ясно, що слайд з Африки, показує укуси щурів, які приводять у хворих з цукровим діабетом і за нечутливості в таких санітарних умовах до розвитку діабетичної стопи. Також лікування в Африці, в Азії, це є досить популярне, різними травмами, які викликають опіки, які викликають діабетичну стопу. Інфекція приєднується ослабленої імунологічної запальної відповіді і судинне ураження дуже багатьох іде, особливо ураження дрібних судин, це гомілкові артерії, 96%, часто стегново-підколінна, значно рідше артерії стопи і аортостегнова зона. І відповідно річне спасіння. Якщо ще приєдналося ураження судин нижніх кінцівок, то є ішемія, то це різко збільшує кількість ампутацій до 80%, нейроішемічна 50-70% і нейропатична дещо краща ситуація. І роз'єднати критичну ішемію і чисто діабетичну стопу досить важко, тому що по даних статистиків від 40 до 70% йде поєднання критичної ішемії і цукрового діабету і діабетичної стопи. Метаболічний синдром клініки вам добре відома і часто ці пацієнти мають ще надлишкову вагу і відповідну клініку. Клініка діабетичної стопи. Це літи, лімфедема, виразки, можуть бути глибокі виразки і тріщини, і некрози можуть бути, а також деформація Шаркота із-за слабості колагену. Дослідження судин включає звичайні об'єктивні обстеження, пульсація, аускультацію, вимірювання сегментарних тисків і вимірювання щиколотко-плечового індексу, який є показником для всіх ситуацій, крім діабету. При діабету потрібно все-таки часто використовувати пальцевий тиск, дуплексне обстеження і при потребах ангіографію. І рекомендації європейські, що кісточковий тиск із актальцинозу дуже часто при діабеті є підвищений, псевдопідвищений, і тому треба використовувати пальцевий тиск. Ну, ознаки інфекції вам дуже добре всім відомі, але часто вони бувають невиражені із-за імунної поганої відповіді, із-за нейропатії, людина нечутлива, і тому може пропустити ці запальні моменти. Діагностика остеомієліту. То, що ми робимо рентгенографію, на жаль, в 50% пропускається остеомієліт. Найбільш чутливим методом для визначення остеомієліту є магнітно-резонансна томографія, яка має найбільшу чутливість і найбільшу специфічність. І діагностика все-таки бажано провести між ішемічною і нейропатичною. Ну, при нейропатичній часто буває пульсація, болі в рухах при ішемічній, болі в спокій при ішемічній. Також чутливість більше порушена при нейропатичній і відповідно деформації частіше при нейропатичній і частіше лімфатичний набряк. І ганрена, якщо при ішемічній це суха ганрена, то при нейропатичній тут іде болога ганрена. І лікування. Лікування має кілька напрямків. Ну, за консервативний, за корекцію інсуліном, за кислотно-лужну рівновагу я вас вчити не буду, перепрошую, ви терапевт ліпше від мене це знаєте, тому я пропустив даний момент. Я проходжу те, що зв'язано більше з хірургією. Перше – це виключення контакту з кавою. Ми говорили, що є рухова нейропатія, є чутлива нейропатія, аутоімунна, треба виключити. Якщо в більшості випадків треба рух, то тут в даній ситуації це є трошки абсурдне, але руху не потрібно якраз виключити від контакту. Значить, що за виключення з контакту з травмою? Це зменшити активне пересування, вкоротити довжину кроку, сповільнити ритм ходіби, а також зниження пікових тисків. Що це означає зниження пікових тисків? Значить, ну, на сучасному рівні треба виготовляти взуття при допомозі комп'ютера. Людина стає і на комп'ютері вираховують, де на стопі які тиски. А потім ці тиски розповсюджуються так, щоб не було якогось тиску, тому що в місцях оцього високого тиску появляються виразки, появляється травма. От, і комп'ютер видає вже матрицю для виготовлення взуття для вас, після якого виготовляють взуття. Якщо немає такого комп'ютера, можна зробити пневматичне взуття, при якій нога просто плаває, вона фіксується на гомілці і стопа плаває. І в результаті не травмується. Ну і різні види взуття до операції, після операції, при виразках. Другий момент, другий момент – це є лікування хворого, вже якщо є наявна виразка. Що робити? Місцеве лікування, реваскуляризації і загальне лікування, ще бере трічні операції пару слів. Значить, лікування місцеве. Зараз лікування місцеве
фактично це не є проблемою когось одного, чи судинних хірургів, чи хірургів, чи... Це є мультидисциплінарна проблема. Повинні займатися і діабетологи, і ортопеди, і судинні, і педіатри, і різні спеціалісти. І концепція цього лікування прийнята у 2004 році, і концепція має 4 такі букви. Time називається. Time, буква Т, це видалення мертвих тканин, tissue debridement, і відповідно і інфекція, М, значить, вузири, баланс, баланс виділень, і Едгар, епідермалізацію, стимуляція епідермалізації, це четвертий пункт. Ну, по кожному з пунктів ми можемо пройтися коротенько. Значить, видалення мертвих тканин може бути хірургічно, може бути гідроводою, може бути при допомозі личинок, ну, неприємно, але досить прецизійно. Я собі не уявляю, якби ми, принаймні, в нашій клініці цього не використовуємо, наші сусіди використовують з успіхом. І ультразвукова очистка поверхневої рани з місцем, які погано піддаються очистці. Друга буква – інфекція. Інфекція, перш за все, це видалити інфекцію, зону інфекції. І ви дивіться, от, яка невеличка рана і як її потрібно правильно розкрити. Не завжди рука піднімається аж до такого великого розкриття, але чим краще розкрити, тим кращий результат. Менше буде запалення, менше буде інфекції. Друге – антибіотики. Загальносистемне, якщо є запалення, і локально антисептики. Не путати місцево антисептики, а не антибіотики. Антибіотики місцево не даються. Третє, буква М, баланс виділень. Найкращим методом вважається зараз для балансу виділень – це відсмоктування, вакуум-терапія. Вона покращує, забирає надмірні виділення, зменшує набряк, зменшує бактерійну флору, стабілізує середовище рани і зближує краї рани. І останній – це є краї рани і стимуляція епітелізації. Краї рани, рану треба розширити, треба забрати кератоз, тому що вона не буде загоюватися. Навіть якщо є по краях невеличкий кератоз, все одно його треба от кюреткою зачистити, тоді рана буде краще і швидше гоїтися. Хоча з одної сторони це ніби так жахливо збільшувати. Потім стимуляція епітелізації. Можна кусочками шкіру пересадити з іншого місця, може пересадити таку сітчате заміщення, або фібробласти, пов'язки з фібробластами для стабілізації епітелізації. Третій момент – це реваскуляризація, відновні операції. Вони можуть бути різних видів, тобто відкриті операції і ендоваскулярні операції. Ну, ми в своїй клініці маємо досить великий досвід відкритих операцій, кілька тисяч операцій на судинах нижніх кінцівок, з них при діабеті коло 200, якраз в основному це операції нижче коліна, треба скуляризація. І європейська, міжнародна асоціація ТАСК рекомендації, що реваскуляризація є оптимальним методом лікування для критичної ішемії, незалежно чи це є цукровий діабет, чи безцукровий діабет. Для шунтів, чим замінити для протезування, оптимальним є велика підшкірна вена, або якщо це дрібна судинна гомілкова, то використовується променева артерія, так само як при ортокоронарному шунтуванні, або комбінація з інших, з великою підшкірною веною, з малою підшкірною веною, з вен рук, з протези і так далі. Особливість, в зв'язку з тим, що я вже вам говорив, що патогенез при цукровому діабеті, особливість ураження те, що дрібні судини, гомілкові артерії, найчастіше, то тут треба використовувати чим подальше. Інколи анастомози приходиться накладати аж до стопи. І для того там маленька судинка, обов'язково для того, щоб були добрі результати, треба використовувати мікросудинну техніку. І з моментом використання мікросудинної техніки в нас результати значно покращилися. Ну і крім того, ефективність реконструкції, якщо є сумнів, потрібно проконтролювати на дуплексі або виконати місцеву ангіографію. Частіше ми використовуємо дуплекс. І результати реконструкції від критих і протиендоваскулярних все-таки більшість досліджень показують або однакові результати, або кращі все-таки відкриті операції, ніж ендоваскулярні. Тому на ендоваскулярних я не буду зупинятися. Медикаментозне лікування після реваскуляризації. Я вже виступав перед терапевтом, був недавно і показував, що при цукровому діабеті аспірин практично не діє. Останні дослідження показують, що аспірин мало ефективний. Останній ICCP за 12 рік, який вийшов місяць тому назад, рекомендує після операції нижче коліна використовувати поєднано аспірин.
або аспірин з діперидамолом, або аспірин з клопідогрелем, або препарат Прасюгрел. Ну, Прасюгрел у нас не зареєстрований, тому залишається тільки комбіноване лікування. Хоча ми частіше використовуємо просто сам клопідогрель, найчастіше Атерокарт. Чому? Тому що фактично Прасюгрель – це є похідне клопідогреля. Ну, статини також після операції не обов'язково даємо. Лікування баріатричні операції. Вже, очевидно, у вас говорили про є, поділяються вони на відкриті і лапароскопічні операції. Перше повідомлення субтотальної гастроктомії в 55-му році було зроблено успішності. І за останні роки появилося багато повідомлень про лапароскопічні операції. Вони є значно простіші, вшивається шлунок по великій кривизні, накладається 2 чи 3 ряди швів, і шлунок зменшується до об'єму 200 мл. Фактично, якби кишка перетворюється. Це робиться лапароскопічно, не треба робити резекції, не такі травматичні операції. І об'єднані результати 361 дослідження показують, що все-таки лапароскопічні мають, бачите, летальність 0,1%, тоді як інші операції відкриті 0,5-0,1. Також в більшій частини цих пацієнтів регресує гіперліпідемія і гіпертензія. Дякую за увагу.